громадська організація «Гордість нації» традиційно відзначила талановиту молодь «Сміли». Ці діти навіть у такий складний час дистанційного навчання і воєнного стану не сиділи, склавши руки. Вони старанно працювали. Як результат, досягли певних висот в науці, спорті, творчості. На нагородженні зібралися у Центральній міській бібліотеці імені Олени Журливої. Сьогодні тут, у нашому залі, юні сміляни, кращі з кращих, ті, хто славиться навчальними досягненнями, ті, хто заглиблюється у таємниці наук і досліджень, ті, хто, не шкодуючи себе на бігових доріжках і ігрових майданчиках, завойовує призи та медалі, ті, хто дарує свій талант, свою творчість, своє мистецтво вдячним глядачам. Нагороди отримали юні спортсмени, переможці олімпіад та науковці, вокалісти і танцюристи. Ці діти постійно працюють над собою та вдосконалюються. Тільки вони та їх батьки і тренери знають, скільки пережито на шляху до перемоги. Досягнення кожного номінанта вражаючі. Цей захід громадська організація «Гордість нації» проводить для того, щоб зарядити мотивацією молоде покоління для нових звершень. Тут зібралась найталановитіша молодь смілянська. І ми проводимо це для того, аби ви розуміли, що ви дійсно талановиті, що ви достойні, що ви цвіт нашої української нації. Ми бажаємо вам розвиватися у тій області, де у вас все виходить. Ми бажаємо вам здоров'я, ми бажаємо вам благополуччя. Ми бажаємо вам бути достойними української нації. Нехай вас береже Всевишній. Найкращих успіхів вам. Отримуючи подяки та сувеніри від гордості нації, талановита молодь поділилася із присутніми своїми досягненнями та планами на майбутнє. Вони запевняють, їм приємно, що їх здобутки цінують і вважають гордістю нації та свого міста. Розкажіть про трошечки про себе, про свої плани, про свої мрії. Я мрію стати лікарем-реабілітологом. Це моя давня така дитяча мрія. Тому я до цієї мрії буду. Ти впевнено, так, крок за кроком. Ну, я думаю, що ви обов'язково її досягнете. Куди хочете застосувати біологію і хімію? Біологію і хімію найбільше, напевно, а також географія, бо у нас дуже, дуже чудові вчителі, як з біології, так і з хімії, географії. Напевно, найбільше застосування наразі – це мої проекти, які я презентую на конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт. Це проект по покращенню та переведенню міста Сміла на опалення альтернативними джерелами енергії, що чудово буде сказуватися на нашому поліпшенні нашого екологічного стану нашої місцевості, а також, звичайно, економічного, бо куди ж без цього, і зменшення залежності від природного газу та від інших країн у цьому плані. Дуже значними є і творчі досягнення юних смілян. Вони активно брали участь і в всеукраїнських, і в міжнародних конкурсах. Взагалі можу сказати, що кожен конкурс був нелегкий, і конкуренція була, але так вийшло, що була я перемогла. Що? А який тобі конкурс саме дорогий? Яка нагорода саме найдорожча? Ну, це, мабуть, кожен конкурс для мене є якимось. Якимось знаковим таким, так? Ну, міжнародні. Міжнародний рівень. Ось у Галицькому полі. Що це? Розкажи, будь ласка. Це об'єднання всіх країн, так можна, якщо можна так сказати. Це так. Міжнародний рівень був. Міжнародний рівень, так. Так, в тебе тут перше місце в 2021 році. Вокальний конкурс що? Вокальний конкурс «Україна без війни». Перше місце, так? Це в 2022 році. Так. Молодець яка. Вокальний проєкт «Сонце». «Сонце за Music Time», «Сонце за нас». Так? Це теж у 2022 році? Так, це в 2022. Супер. Також у 2022 я взяла участь у фіналі нацвідбору «Дитяче Євробачення». Зайняла там друге місце. Молодець, супер. Підтримали своїх вихованців і викладачі Смілянської школи мистецтв. Вони показали свою майстерність і виступили з музичними номерами. Thank you.
Такі заходи демонструють, що обдаровані діти не залишаються непоміченими. Наші діти – майбутнє нашої нації. Тож бажаємо юним вихованцям досягати ще більших висот і ніколи не зупинятися.